Привіт, друзі, Радиска Ексклюзив. Перші про головне. Підписуйтесь на Телеграм, ставте лайк та коментуйте відео. Китаю більше не потрібна Росія. У Піднебесній не хочуть визнавати страхових документів нафтових танкерів із країн-окупанта. Ініціатива Пекіна стала контрольним пострілом у голову нафтовій промисловості РФ після того, як у G7 почали домовлятися про стелю цін на її чорне золото. Як повідомляють ЗМІ, на відчайдушний стан Росії почав скаржитися заступник голови тамтешнього Мінтрансу Олександр Пошивай. Ниття чиновника довелося вислуховувати учасник російсько-китайського економічного форуму. Пошивай почав просити азіатських партнерів, щоб вони визнали страхові документи, видані російською національною перестрахувальною компанією. Китай навряд чи незабаром піде на поступки РФ, адже через майбутнє встановлення стелі цін на нафту окупантів вона почала дешевшати уже зараз. Ціна бареля нафти Brent уже впала до $80, тож Піднебесна не може бути упевнена у безпеці своїх економічних інтересів у відносинах з РФ. Як відомо, у Китай вважають, що порятунок потопаючих справа рук самих потопаючих. Росія тоне, і її ніхто не врятує. Раніше повідомлялося, що Штати хочуть замістити Роснафту на світовому ринку венесуельською. Фактично це означає зняття ембарго Штатів на торгівлю венесуельською нафтою перед запровадженням ембарго проти Росії. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайк.